Ну, повідомлено тільки 5 травня, а аварія трапилась 26 квітня. Я про аварію знав 28 квітня, коли до нас в область вже почали приїжджати люди із Києва і розповідати, що в Києві паніка. Люди виїжджають любим видом транспорту, яким таки можна, з Києва. В той час поширювати будь-яку інформацію було суворо заборонено. Радянський Союз тоді скривав, якби не західні країни, то, мабуть, ми і не знали би і тоді, на той момент, так? Тому що нам заборонялося, нам нічого не розповідав. Нам заборонялося, вони давали розписки для того, щоб не розповідати про цю трагедію, так? Категорично заборонялося, це слідкувала служба, опять же, Комітету державної безпеки КГБ. Володимир Лук'янчук написав три книги, присвячені трагедії. Чорнобильці Хмельницького, медики Чорнобиля Хмельниччини, люди Поливної долини. Перша книга була опублікована у 2011 році. Я років 10 тому лежав на лікуванні в госпіталі ветеранів війни і хотів прочитати щось про чорнобильців. Коли я підійшов в бібліотеку, на жаль, там жодної книжки про чорнобильців не було. Додає, у книгах зображені спогади цієї трагедії. Одного разу ми встали зранку, а біля нашого намету росло дерево. Ми встали, а всі листочки, ніби хтось позривав, вони лежали біля нашого намету. Ми зрозуміли, що тут, звичайно, страждаємо не тільки ми. Цивільні знаходяться ще в інших умовах, згадує Володимир Лук'янчук. Коли трапилася аварія, жодному цивільній людині ніхто нічого не дав, ніякого ні респіратора, ні спецодягу, ні одежі взагалі. Колега Володимира Валерій Сімко події 30-річної давнини описує одним висловом. Це як завжди і всі часи. Було там таке, вислів такий був. Кому війна, кому мать рідна. Оце там теж в той час був присутній такий вислів. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.